У цьому відео ми розглянемо ще одну версію мобільної RTX 4060. Та за допомогою ноутбука Dream Machines спробуємо розібратись, чому відеокарти з однією назвою мають не завжди однакову продуктивність. Швидкодію лептопа перевіримо в актуальних іграх, включно з деякими новинками, та порівняємо з раніше протестованою 45-ваттною модифікацією. В кінці, як завжди, зробимо висновки. Вітаємо на GESID.com. Підписуйтеся з нами завжди цікаво. На відміну від десктопів, рейтинг продуктивності мобільної графіки може сильно відрізнятись навіть у рамках однієї моделі. Визначним фактором у цьому випадку є теплопакет, і саме за його величиною відбувається градація продуктивності. Чим вищий TDP, тим більші робочі частоти доступні тому чи іншому відеочипу. І RTX 4060 лептоп не є виключенням. В природі можна зустріти як її 35-ваттну версію Max-Q, так і 115-ваттну, тобто аналогічно за споживанням з десктопною. А ще ж існують проміжні варіанти і такі, для яких навіть 115 Вт не межа. Завдяки цій градації TDP є можливість отримати новітні технології не тільки у важких та великих геймерських ноутбуках, а й у помітно компактніших пристроях без монструозної системи охолодження. Тут нагадаємо, що мобільна RTX 4060 має у своєму складі трішки більше 3000 шейдерних блоків Ada Lovelace з 8 ГБ пам'яті GDDR6 на шині 128 біт. З програмних підсилювачів підтримується DLSS 3.5, включно з фрейм-генератором та іншими фірмовими технологіями. Наскільки ж потужним є піддослідний прискорювач у ноутбуці Dream Machines RG4060-15UA27, який завітав до нас на тестування? Припускаємо, що він є одним з найшвидших серед аналогів, бо його TDP на цілих 25 Вт вищий, ніж у десктопної версії, і становить 140 Вт. Завдяки цьому GPU отримав високий діапазон робочих частот від 2295 до 2470 МГц. Та й частота VRAM теж немаленька – до 2125 МГц. Працює графіка у парі з 14-ядерним 20-потоковим процесором Intel Core i7-13700H. За опрацювання оперативних даних відповідають два модулі по 16 ГБ DDR4 пам'яті на швидкості 3200 МГц. А постійне збереження інформації забезпечує M2 PCIe 3.0 SSD накопичувач ємністю 1 ТБ. Зовнішній вигляд лептопу припаде до душі прихильникам простого та стриманого дизайну у чорному кольорі. Матеріали корпусу виготовлені виключно з пластику, проте загальну жорсткість конструкції можна сміливо позначити відміткою «добре». У перевірці на маркість пристрій показав себе не з найкращої сторони через гладкі поверхні кришки дисплею та усієї робочої зони біля тачпаду та клавіатури. Рамки дисплею назвати тонкими можна хіба що з натяжкою, бо якщо бокові ще більш-менш підходять під цей опис, то верхня і нижня – навряд чи. Відкрити екран можна на 180 градусів однією рукою. Що ж до характеристик останнього, то тут використовується доволі проста WVA-панель з роздільною здатністю 1080p та ігровою частотою 144 Гц. Але що дійсно додає пристрою шарму, так це RGB-клавіатура з білою окантовкою клавіш. На практиці це поєднання виглядає суперово. Більше подробиць про сам ноутбук ви зможете отримати завдяки повноцінному огляду на нашому сайті. Ну що ж, настав час перевірити на міцність систему охолодження. Остання, до речі, представлена двома вентиляторами та декількома радіаторами, які поєднуються між собою тепловими трубками. Без навантаження моніторинг зафіксував досить нестабільний нагрів процесора. Начебто і енергоспоживання було на одному рівні біля 16 Вт, і використання ядер невисоким. Але температура більшість часу різко стрибала в діапазоні від 46 до 57 градусів. У цьому плані графічний прискорювач показав себе з кращої сторони і стабільно тримав біля 38 градусів на GPU та 48 на VRAM. Почути якийсь шум за таких умов було майже неможливо, хоча вентилятори працювали на 30% від своїх максимальних обертів. Якщо добре пригрузити тільки CPU, то він впирається у температурний ліміт 95 градусів при 90-ваттному енергоспоживанні. Після цього частоти починають поступово знижуватись, втім, як і апетити. При комбінованому ж навантаженні на обидва компоненти пріоритет отримує відеокарта. Її потреба у харчуванні зростає до 140 Вт з температурою біля 85 градусів на графічному чипі та біля 86 на відеопам'яті. Процесору за таких умов відводяться вже значно менше 55 Вт,
Але навіть так, він гріється до 91-93 градусів. Ну, що поробиш, система охолодження загальна. В іграх нагрів обох компонентів не сильно відрізняється від комбінованого навантаження у стрес-тестах. Проте, все ж можна помітити різницю у декілька градусів в меншу сторону. Нарешті переходимо до тестів. А щоб було цікавіше, порівняємо, де це можливо, отримані результати з 45-ваттним варіантом RTX 4060 у не так давно оглянутому ноуті іншого виробника. Так ми оцінимо хоча б приблизну користь від більшого TDP відеокарти, бо це не однакові пристрої, у них різні процесор і ОЗП, та й драйвери з іграми встигли оновитися. Усі ігрові тести піддослідний ноутбук проходив у роздільній здатності Full HD у режимі максимальної продуктивності, яка налаштовується за допомогою фірмового програмного забезпечення і має три режими – Office, Balance та Turbo. І почнемо ми з дуже важкої для будь-якої сучасної відеокарти Alan Wake 2. На високих налаштуваннях з увімкненим якісним DLSS у середньому отримуємо 64 FPS з дуже рідкісними просадками до 50. Легенькі посмикування іноді трапляються, але не так часто, щоб псувати доволі комфортний геймплей. Ще кращу продуктивність можна отримати за допомогою фрейм-генератора без технології масштабування. Середня частота піднімається до 77 кадрів при значно чіткішій картинці. Помітити артефакти як у статиці, так і в динаміці нам не вдалося. Проте за таких налаштувань з'явились неприємні посмикування при поворотах камери, яка відчувається як затримки у керуванні. Грати можна, хоча і не усім буде комфортно. Щоб отримати більш-менш прийнятне оновлення картинки з трасуванням променів, довелося задіяти не тільки генератор кадрів, а й апскейлер у режимі баланс. При цьому ігролад все одно був недостатньо плавним і мало чим відрізнявся від попередньої пробіжки. У Apex Legends ми отримали гарну продуктивність середнім лічильником у 180 FPS, і навіть показник дуже рідкісних подій був вищим за сотню. Легенькі посмикування траплялись, але виникали вони або на початку матчу, або дуже рідко впродовж. Комфортність геймплею оцінюємо як високо. І тут ми вже можемо провести паралелі з 45-ваттною RTX 4060, яка в аналогічних умовах забезпечила на третину меншу середню частоту кадрів і безнадійно відстала у 2,5 рази за показником 0,1% лоу. Протистояти злу фентезійного світу Baldur's Gate 3 на піддослідному ноутбуці можна впевнено з частотою оновлення дисплею біля 110 FPS. Просядань нижче комфортного рівня ні ми, ні моніторинг не зафіксували. І це на ультраграфічних налаштуваннях. Якщо не враховувати традиційні проблеми оптимізації, то насолоджуватись ігровим процесом достатньо приємно. Згадуючи про менш потужну версію відеокарти, треба зазначити, що її продуктивність у цьому тайтлі була нижчою приблизно на половину. В ідеальних умовах, без ботів або реальних гравців, продуктивність Counter-Strike 2 на 140-ваттній RTX 4060 знаходиться на високому рівні. При максимальній якості картинки середній лічильник кадрів перевалює за 200, без відчутних дропів. Якщо ж до матчу додати суперників зі штучним інтелектом, то FPS падає на 30% і з'являються неприємні посмикування та підтупи. У реальних зарубах відеоряд вирівнюється і вище зазначені проблеми повністю зникають. Потягнула нелімітована RTX 4060 і Cyberpunk 2077 на ультрапресеті на хвилиночку. Так, середній FPS був невисоким, 63 кадри з просіданнями до 50, проте навіть в таких умовах плавність ігрового процесу не відштовхує погляд від екрану, а чіткість і якість картинки радує око. Щоб отримати приблизно такий самий геймплей на 45-ваттній версії, доводилося жертвувати чіткістю зображення та вмикати масштабування кадрів у збалансованому режимі.
з променями довелося активувати кадровий генератор та DLSS у режимі «Баланс». За таких налаштувань середня частота навіть трішки зросла до 70 FPS. Проте плавність ігроладу погіршилася і супроводжувалась помітними посмикуваннями. Не можна сказати, що грати за таких умов зовсім неприємно, але й на зразковий геймплей очікувати не слід. Diablo 4 на ультраграфіці і виглядає класно, і продуктивність показує високу. Середній лічильник кадрів склав майже 150 FPS, з показниками найдовших – біля 70. Хоча ідеальним ігролад досі назвати не можна. У випадкових місцях все так само присутнє підгальмовування і посмикування. Менш потужна версія RTX 4060 за таких же налаштувань була повільнішою приблизно на 40% по середній частоті і продемонструвала майже вдвічі гірший показник по дуже рідкісним подіям. Лише умовно можна порівняти 140 та 45-ваттну однойменні відеокарти у Fortnite. Бо найважчі графічні налаштування у цій грі хоч і були однаковими для обох версій прискорювача, проте тестові мапи були різні. Тим не менш, більш потужна RTX 4060 змогла оновлювати картинку в середньому 150 разів на секунду, а менш потужна – лише 80. Плавність ігроладу на піддослідній карті була непоганою, але не ідеальною. З покращеною на Night геометрією та глобальним освітленням продуктивність падає майже вдвічі, навіть з якісним DLSS. Та навіть так проект грається добре, середнім лічильником кадрів близьким до 45-ваттної версії у попередньому тесті. Перш ніж добре поїхати у Forza Horizon 5, спершу потрібно зробити що? Правильно, прогріти шини. Тож тут ми традиційно спіймали декілька підтупів у першому заїзді, а у всіх наступних отримали плавний та комфортний відеоряд на екстремальному графічному пресеті. Середня частота кадрів склала майже 100 FPS, і навіть дуже рідкісні події не падали нижче 60. З тими ж налаштуваннями 45-ваттна RTX 4060 забезпечувала майже на половину меншу швидку дію. У God of War моніторинг зафіксував не дуже високі показники FPS із занурюваннями трішки нижче комфортного рівня. При цьому геймплей інколи супроводжувався легкими посмикуваннями на ультраналаштуванні графіки. Але при всіх зазначених негараздах побути богом війни годинку, а то й дві, можна легко. Було б бажання. Шутер Overwatch 2 вже вкотре радує своєю високою продуктивністю на епічній якості картинки. Більшість часу частота кадрів на потужній RTX 4060 знаходилась біля 170 FPS, а показники рідкісних та дуже рідкісних подій досягли відміток у 142 та 120 кадрів на секунду відповідно. Що ж до порізаної по TDP відеокарти, то вона в аналогічних умовах змогла забезпечити біля 125 FPS по середній частоті, із невеличким падінням до 103 та 97 по 1 та 0,1% лоу. Досліджувати колорит зруйнованих міст Remnant 2 можна хоч і не з ідеальним відеорядом, проте з достатньо непоганою середньою частотою кадрів біля 75 FPS. Графіку при цьому можна викрутити на максимум. А от де з викруткою усіх налаштувань вправо можуть виникнути проблеми, так це у Starfield. Тому спочатку ми запускали цю гру з Medium пресетом у поєднанні з якісним масштабуванням зображення. В результаті отримали в середньому 75 кадрів за секунду з доволі чіткою картинкою. З мінусів відмітимо підтупи у конкретних місцях та періодично видиму сітку з темних цяток у динаміці.
що є результатом не найкращої роботи DLSS. Щоб політати на ультра-красивій графіці, доведеться вмикати фрейм-генератор. Та й так, без апскейлінгу RTX 4060 доводиться важкувато. Комфортні 60 FPS не витримуються і частота може знижуватись до 50. З DLSS зникають артефакти у вигляді темних цяток, проте з'являються інші – горизонтальні пунктирні лінії вже від генератору кадрів. Показова ситуація, і тому Starfield, мабуть, не найкраща гра для демонстрації новітніх технологій NVIDIA. Ну і наостанок давайте швиденько поглянемо на загальні показники продуктивності ноутбука Dream Machines RG 4060-15UA27 у різних бенчмарках, щоб і взагалі мати про це уяву, та й зі своїми системами ви могли порівняти. Ну що ж, нарешті до наших рук потрапив лептоп, у якому RTX 4060 працює майже так, як треба. Слову, майже відводимо декілька відсотків продуктивності, які додатково можна отримати на потужнішому процесорі та більш швидкісній ОЗП. У підсумку, цей графічний прискорювач дозволяє запускати навіть найважчі сучасні ігрові проекти з дуже високими або максимальними графічними налаштуваннями. А за допомогою передових технологій NVIDIA можна отримувати кращу частоту оновлення або навіть поекспериментувати з технологією трасування променів. В порівнянні з 45-ваттним аналогом різниця складає приблизно 40% продуктивності по середньому FPS. Тож при виборі того чи іншого ноутбука радимо обов'язково звертати увагу на те, в рамках яких павер-лімітів працює мобільна відеокарта. А які ж враження залишив після себе Dream Machines RG 4060? На наш погляд, головний акцент у ньому зроблено на потужній компонентній базі. Усі інші аспекти, серед яких якість матеріалів та дизайн, були в меншому пріоритеті. Хтось може розкритикувати цей ноутбук за високу температуру CPU під навантаженням. Але ж 13-те покоління процесорів Intel саме по собі є дуже гарячим. До того ж, працює камінець в парі з потужною відеокартою у пристрої, увага, вагою всього 2 кг. При цьому суттєвих проблем з перегрівом чи великою втратою швидкодії через нагрів ми не помітили. Ну а на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, тисніть пальці вгору та коментуйте. За рекомендацію наших відеодрузям – подвійний респект. До зустрічі! Все буде Україна!